There's a limit to your love. Нашего топового второго Саши Алексеенко не было, тяжело было, поэтому как-то так. Зазвичай ви більш суху таку гру демонструєте. З чим це пов'язано? З тим, що Горішкова нема, да, чи якось да. не пішла гра? Горішкова не було, він обычно контролює момент защиты, він назад всіх оттягує, а сьогодні я на замені даже сидів, кричав, що-то вибігали всі, просто защиту оставляли. Тупо привезли 4 гола, всі привезли самі. А так моментов особых не было. Просто привезли элементарные вещи. Ну, ничего. Добрый вечер. Ну что, заслуженные 3 очка сегодня? Ну, по-любому. Вимучили, так сказать. Долго йшли. Повинні були перемагати з більш крупним счетом, но чуть-чуть дисципліна підвела. В плані, тобто після пенальті почався якийсь сумбур і... Та не після пенальті. Раніше ще, в кінці першого тайму? Ні, ну, виграємо, все добре йде, ага. Ну... Якийсь такий кіпіш, так? Серед. Так. Кожного свої характери, попробуй з цього. Кожен прав, ну нічого. Виграли заслужено по грі. Там чуть-чуть не до понімання, ну... А в чому секрет цього успіху, що таки вдало почався перший тайм? Ви так класно. Ну, голодні, виграли. Голодні до беремо. Так, да, ну, були голодні, програвали, чуть-чуть не хватало. Ну і чувствовали, що можемо.